У цій сумці продуктів на 2,5 тисячі гривень. Жінка розповідає, витратила всю пенсію свого чоловіка. Такі закупи робить нечасто, раз на місяць. Є тут і на рецепт для захисту від коронавірусу. Хороший чесночок зверху ще є, хорошу хреновушку собі дома зварила. Оце є самий перший лік. На базарі, звідки повернула жінка, карантин. Все зачинено, окрім продуктових яток. Продавчині вірусу не бояться, кажуть, дотримуються санітарних правил. У нас свіжий воздух. А все провіває, люди стоять, а мами тут, і нічого ми не боїмося. Ні, я не думаю, що у нас буде дефіцит в Україні якогось чогось. Це іскусственно создана паніка, може кому-то вигідно. Нині на Буковині 10 офіційних випадків захворювання на коронавірус. З них 6 підтвердили завчора. Одна жінка, у якої виявили недугу, померла. Їй було 33 роки. Місцеві медики переконані, причиною смерті стала не пандемічна інфекція, а неврологічна патологія. Це все сталося із-за того, що у неї важка, складна патологія нервової системи. Окрім цього, мало місце, такі важкі дисметаболічні порушення на тлі іншої ще, другої патології ендокринної. І цей коронавірус, він є як супутньою патологією і він не є причиною смерті. У Буковинки залишилось двоє дітей. Інфікувала жінка від чоловіка. Він повернувся з Італії. Перехворів на респіраторну вірусну інфекцію. До лікарів не звертався. Нині на самоізоляції. Ознак коронавірусу у нього немає. За фактом смерті жінки поліція розпочала провадження. Розслідують недбалість медиків. Наразі проводиться досудове розслідування, під час якого вилучається вже медична документація для проведення відповідної експертизи. З підтвердженим учора діагнозом на COVID-19 в інфекційних відділеннях Чернівців дві мами і троє дітей. Найменшому пацієнтові 10 місяців, іншим 2 і 10 років. Усі вони контактували з раніше інфікованими на коронавірус. Як діти, так і їхні матері почувають себе добре. Одразу після першої доби в них відповідно знизилась температура і ми не маємо в них жодного з цих осіб лихоманки. Ось це апарат штучної вентиляції легенів. Його передав обласній лікарні меценат. Таких пристроїв у регіоні понад 30. Він допомагає дихати, коли хворий не може забезпечити себе киснем самостійно. Вартість одного – 200 тисяч гривень. Людина в даній ситуації знаходиться під медикаментозним сном, може знаходитися, тому що власне, це є річ досить неприємна. Тому ми, як правило, робимо седацію. Нині чернівці помітно спорожніли, у масках ходить кожен п'ятий. Практично всі заклади закриті, працюють аптеки, АЗС та продуктові магазини. Повністю скасований рух громадського транспорту та маршрутних таксі.